Друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі Національного заповідника «Гетьманська столиця». Цьогоріч Україна відзначає 385-ту річницю з дня народження та 337-му річницю з дня обрання на гетьманство видатного гетьмана Івана Мазепи. До сьогодні збережено лише декілька прожиттєвих зображень гетьмана, оскільки московська репресивна машина протягом століть, прирівнюючи Івана Мазепу до зрадників, знищувала все, що пов'язано з його особистістю. У фондовій збірці заповідника «Гетьманська столиця» на сьогодні представлено понад 30 художніх робіт із зображенням гетьмана авторства сучасних українських художників. Сьогодні ж ми поговоримо про унікальний експонат у фондовій колекції Національного заповідника «Гетьманська столиця» авторства заслуженого художника України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Сергія Якутовича. Офорт «Мазепа» із серії «Мазепіана». Робота виконана у техніці графіка у чорно-білих тонах. Художник виконав офорт у 2002 році. Даний унікальний експонат було передано заповіднику Міністерством культури і туризму України з фондів дирекції художніх виставок у 2010 році. На сьогодні полотно входить до зібрання Національного заповідника «Гетьманська столиця». Митець називав своїм найбільшим надбанням серію графічних робіт «Мазепіана» і зазначав: «Мазепа – мій герой. Він був європеєць та лицар. Адже саме в часи гетьманування Івана Мазепи в Україні-Гетьманщині зародилося ядро модерної української нації. Постала козацька еліта, яка відіграла важливу роль не лише в українських націотворчих процесах. Це моя присвята великому гетьману». Природжений політик, талановитий полководець та дипломат, людина відважна, цілеспрямована. Він був уособленням епохи духовного, культурного та військового відродження і розквіту України-Гетьманщини. Тому Сергій Якутович наповнив роботу конкретним змістом. Так, полотно художник виконав у стилі українського бароко, яке набуває розквіту на теренах України-Гетьманщини саме в роки гетьманування Івана Мазепи. На офорті ми можемо бачити образ гетьмана. Обабіч нього – ажурні віконниці. Зверху видно рукояті двох шабель. Між ними – герб Мазепи. Рукоять з лівої сторони у вигляді голови змії, справа – голови орла. Зверху над образом гетьмана – п'ятибанний храм. Так автор оспівує керманича як покровителя церкви, освіти, розквіту військової міці нашої держави і розвитку українського лицарства та шляхетності суспільства. Друзі, якщо вас зацікавила наша розповідь та ви хочете дізнатися більше про гетьмана Івана Мазепу, приїздіть до гетьманського Батурина. Саме тут ви дізнаєтеся про цікаві факти життя та діяльності видатного керманича та його соратників. Познайомитеся із творчістю Сергія Якутовича, відвідавши садибу Кочубеїв, свідка життя та діяльності Івана Мазепи, та реконструйовану цитадель Батуринської фортеці. Ну а прямо зараз підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Ми завжди раді нашій співпраці. Гуртелем стіни фортець розбивають, фортелем села і міста набувають. Фортелем ласки у пана заслужиш при владі, старшим з фортелю ти будеш.